До громадського транспорту без маски не заходити, уникати багатолюдних місць та слідкувати за соціальною дистанцією. Основні правила, яких дотримується харків'янка Ольга. Жінка каже, її родина не з чуток або новин знає про коронавірус. Адже місяць тому онуки з донькою занедужили на ковід. Хворобу вже подолали, але після боротьби з недугою почали серйозніше ставитися до карантинних обмежень. Люди їздять без масок, к сожалению. Замечаний делать нельзя, потому что ругаются. И очень много, если бы я могла бы, я бы водителям запретила бы брать людей, набивать полные маршрутки, только сидячие места. Ольга впевнена, що люди найчастіше підхоплюють вірус в громадському транспорті, адже там далеко не всі дотримуються маскового режиму. Такої ж думки і харків'янин Владислав. Я думаю, більше всього в транспорті, да, тому що, як показала практика, маршрутки у нас повністю забиті бувають і... Там дистанцию вообще никак не продержишь. Я уже молчу про какой-то антисептик или что-нибудь такое. Водії маршруток зазначають, намагаються дотримуватися правил карантину та слідкувати за пасажирами. Людям, які порушують правила та заходять до громадського транспорту без засобів індивідуального захисту, роблять зауваження. Але не всі пасажири адекватно на це реагують. Я скільки їжджу маршрутками, він говорить, одягайте маски. А пасажири як реагують? Посилають надо. По-разному. По-разному, да, не всегда адекватные пассажиры. Маски надо одевать, потому что действительно это заболевание, даже если, как говорят, это простой грипп это тоже заболевание. В любом случае, эпидемия это эпидемия. Цього тижня Харків та два райони області – Богодухівський і Первомайський – вже у помаранчевій зоні карантину. Це означає повернення певних обмежень. Заборона роботи спортивних залів і фітнес-центрів. Також туристичних баз та хостелів. Перевезення пасажирів дозволено лише на сидячих місцях. У Кабміні повідомили, що хочуть продовжити адаптивний карантин в Україні до 1 листопада. Цю ініціативу підтримав президент України Володимир Зеленський. Усе через велику кількість нових випадків COVID-19, які фіксують щодня. Не відступає коронавірус, в тому числі і на Харківщині. За останню добу в області підтвердилося ще 172 діагнози. Загальна кількість хворих в регіоні наближається до 8 тисяч. Від початку пандемії на Харківщині через COVID-19 та ускладнення померло 187 людей. Олена Клименко, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».